Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. ₗ95 тисяч Зборівська міська рада планує компенсувати жителям сіл Кальне та Розгадів за пошкоджені двори під час негоди. Бараболів ще наверх повідярив. Ну ти що, я не вже хто буде? Того року тут вже не буде ніц. Від сьогодні через Гаївський міст у Тернополі заборонили рух великогабаритного транспорту. Завтра розпочнемо демонтовувати вже самі несучі балки, ті пошкоджені балки прольотної будівлі. Одна балка крайня лопнула, і то зараз є небезпека для руху потягів, для руху цих машин. На Шумщині стартувала щорічна теренова гра для молоді «Гурби Антонівці». Команд є три. Це червоні, жовті, а також є команда синіх диверсантів, які відповідають за те, щоб гра була більш динамічна і щоб гравці не засиджувалися по своїх таборах. У ₗ95 тисяч оцінили наслідки негоди 28 квітня члени спеціальної комісії Зборівської міської ради жителям сіл Кальне та Розгадів, які належать до Зборівської об'єднаної територіальної громади. Комісія здійснила опис збитків 29 квітня, повідомив заступник голови Зборівської об'єднаної територіальної громади В'ячеслав Горба. Від негоди матеріальної шкоди зазнали 54 двори в селі Кальне із 120. Жителька села Кальне Текля Гнатів розповіла, негода вимила картоплю з 500 метрів квадратних її городу. Бараболів ще наверх повідярив. Ну ти що, я не вже хто буде? Того року тут вже не буде ніц. За словами секретаря голови сільської ради Кального Михайла Кошніра, у селі є три яри, з яких негода вимила гірську породу. Це на кілька годин заблокувало центральну вулицю. Центральна дорога повністю була засипана лупокою, було, можна сказати, непроїзна. Машини в цей час не проїжджали. Центральну дорогу розчищав Зовстеп, село Жабиня. Виділили техніку при допомозі міської ради. В цей самий день дорога до години другої ночі була розчищена. За словами голови сільської ради Кального Володимира Пальцана, дощ та град розпочались о 17 годині 28 квітня. Ліквідовувати наслідки розпочали о 22 місцеві фермери, селяни та представники міської ради. Сьогодні на вулиці Дмитрієнка працювали 12 робітників. За словами головного механіка Володимира Макара, на вулиці працює дві вантажівки та один екскаватор. Вибираємо наслідок після негоди, затопило нам кювети, прибираємо, поглибляємо, розчищаємо. Прибираємо з проїжджої частини. Провели, розкопали там сув каменя на початку села. Ну, пройшли вже другий день, пройшли метрів 400 кювета. Працюємо другий день. Компенсацію люди отримають після того, коли громада отримає довідку з гідрометеоцентру про погодні умови 28 квітня, повідомив заступник голови Зборівської об'єднаної територіальної громади В'ячеслав Горба. Створена була робоча група. Ми пішли двір-двір, дві робочі групи, пішли двір-двір, обстежили, обміряли наслідки і згідно зробили акт, де буде відшкодування. По попередніх підрахунках, що ми зараз порахували, то так, плюс-мінус, це виходить там городина. У нас, ну, людей біля цей, бо поле не йшли, там не можна було заїхати, десь порядка 94-95 тисяч. Роботи планують проводити ще тиждень. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини. Причини і наслідки негоди в області, хто має сплатити компенсацію, сьогодні обговорили на засіданні спеціальної комісії з питань надзвичайних ситуацій в облдержадміністрації. Марта Журавель далі. Однією із причин підтоплень є непрочищені канали, розповів керівник регіонального офісу водних ресурсів Анатолій Качка. Зараз в області є 4740 кілометрів каналів, з них 3244 на балансі органів місцевого самоврядування. 1496 кілометрів обслуговують працівники офісу водних ресурсів. Ми чистимо ті, де самі складніші ситуації. От на тому самому Кальному, наприклад, так, що зараз найбільша ситуація. Минулого року ми почистили на
500 тисяч, і цього року знову будемо десь чистити приблизно на 300-400 тисяч. Найгірша біда, що люди самі самі роблять цю біду, скидають в річки бруд, пластик і так далі, вони думають, що сьогодні воно змиє, і його не буде. Треба їм самим спочатку дивитися самим за екологію, в першу чергу, а контролювати мається місцеве самоврядування. Ще однією причиною підтоплень є велика кількість опадів. З 28 по 30 квітня в Тернополі випало 2-місячні норми опадів, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Так, вчора, 1 травня, виглядав котлован на вулиці Миру у Тернополі. За словами метеоролога, на півночі області випало опадів на 40% більше від місячної норми. Так виглядало село Раславка Кременецького району після дощу 27 квітня. На півдні Тернопільщини випало опадів на 85% більше, каже Оксана Софінська. Ці кадри зафіксовані 28 квітня у селі Щепанів Козівського району. Це село Жовнівка Бережанського району під час негоди 28 квітня. За ці дні рятувальники 14 разів залучалися до ліквідації наслідків негоди, повідомив перший заступник начальника пожежно-рятувальної служби області Ігор Павук. Через дощі та грози з градом на Тернопільщині підтопило 160 домогосподарств, 30 населених пунктів були відключені від електроенергії, повідомив голова облдержадміністрації Степан Барна. 220 будинків залишилися без газопостачання внаслідок негоди у селі Літятин Бережанського району. Сьогодні почали ремонт газопроводу, повідомив керівник Тернопільгазу Олег Караванський. Сьогодні самого ранку приступили до виконання робіт. Надіємося, що ми сьогодні, завтра, в крайньому випадку, завершимо, тому що там глибина до 8 метрів, те, що вирило, забрало, ну і ширина десь більше 10 метрів, це канава, яка там є. Тому ми зараз думаємо над тим, як її повністю все ліквідувати і щоб забезпечити тих 220 абонентів природним. На засіданні представники населених пунктів, які підтопило, розповіли, комісії ще не підрахували збитків. Голова облдержадміністрації повідомив, хто має сплатити компенсацію людям. Йдеться про допомогу відшкодування. Відповідно до статті 34 закону про місцеве самоврядування, підпункту 5б частини 1 статті 34 закону про місцеве самоврядування, до делегованих повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належить подання відповідно до законодавства одноразової допомоги громадянам, які постраждали від стихійного лиха. Ми також готові розглядати можливість надання такої одноразової матеріальної допомоги, але вона має бути максимально справедлива. Марта Журавель, Андрій Бодак, новини. Власники багатоквартирних будинків уже можуть укладати договори з надавачами послуг постачання теплової енергії та гарячої води згідно із новим законом про житлово-комунальні послуги. Цей закон вступив у дію 1 травня 2019 року і був прийнятий 25 січня цього року. Згідно з документом, усі мешканці багатоквартирних будинків, незалежно від того, користуються вони централізованим теплопостачанням чи індивідуальним, платитимуть за опалення у під'їздах, сходових клітках та підвалах і за тепло від транзитних стояків у своїй квартирі. Раніше власники індивідуального опалення за це не сплачували, повідомив заступник директора Тернопільміськтеплокомуненерго Богдан Миськів. Тепловий лічильник комерційної прилади обліку показав споживання там за місяць, наприклад, 100 одиниць, 100 гігакалорій. Ці 100 гігакалорій діляться між всіма співвласниками, які проживають в цьому будинку. Спочатку 10% від тих 100 одиниць йде на опалення місць загального користування. І тих 10%, ну, скажімо так, 10 гігакалорій розподіляється між всіма співвласниками. І хто має індивідуальне опалення, і хто користується способом централізованого опалення, 5% від того, що показав комерційний прилад обліку теплової енергії, йде на рециркуляцію теплоносія всередині будинку. Ну і ще є так звані транзитні стояки, трубопроводи, які йдуть через помешкання, які мають індивідуальні системи опалення. Тож методикою передбачено нарахування плати за тепловіддачу транзитних стояків. Співвласники багатоквартирних будинків по-новому платитимуть за подачу теплової енергії та гарячої води після того, як укладуть договори з надавачем цих послуг. Договір потрібно укласти до 1 травня 2020 року. Є 4 моделі договору. Індивідуальний договір укладається з кожним співвласником будинку. Згідно нього мешканці оплачуватимуть за комунальні послуги, абонентське обслуговування та обслуговування і поточний ремонт внутрішньобудинкових мереж. Колективний договір укладається з управителем будинку,
працівнику або уповноваженою особою від ОСББ, передбачає оплату за комунальні послуги. Колективний споживач – так називається модель договору, який укладається з ОСББ або іншою юридичною особою, передбачає оплату за комунальні послуги. Індивідуальний договір за замовчуванням укладається з кожним співвласником будинку у випадку, якщо до 20 травня 2020 року мешканці не обрали жодної попередньої моделі договору. Згідно із цим договором мешканці платитимуть за комунальні послуги та абонентське обслуговування, каже Богдан Миськів. Від сьогодні через Гаївський міст у Тернополі заборонений рух великогабаритного транспорту, оскільки міст аварійний. Там проводять частковий його демонтаж, повідомив начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик. У зв'язку з ремонтом змінено дорожній рух на цій ділянці дороги. Через міст пропускають тільки легкові автомобілі. Детальніше у сюжеті. Ми знаходимося на Гаївському мосту у Тернополі, де відбувається демонтаж тротуарних плит. Рух на мості частково перекрито. У заторі 20 хвилин стоїть водій Ігор Казмірчук. Незручності для всіх. В першу чергу, так як я працюю в службі доставки, то в нас, наш тут район, то дуже важко добиратися. Водій Павло Жук їде на роботу, каже, знав, що рух через міст має частково перекривати. Таких незручностей є великі. Можна було трошки завчасно зробити, щоб не в робочі дні. На даній ділянці мосту працює 10 робітників Тернопільмостобуду. Начальник дільниці Роман Скеба розповів, які роботи розпочали проводити сьогодні. Зараз саме на даний час демонтуються блоки бар'єрного огородження. Завтра розпочнемо демонтувати вже самі несучі балки, ті пошкоджені балки прольотної будівлі. Прийшов давно час його вже ремонтувати, і тут, ви знаєте, сталася одна балка крайня лопнула, і то зараз є небезпека для руху потягів, для руху цих машин. Начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик повідомив, що Гаївський міст визнано аварійним третій рік. На даний час виникла необхідність демонтажу правої сторони всіх балок і приїзної частини моста. З 1 травня прийнято рішення виконавчого комітету перекрити рух. Аварійна ділянка перекривається повністю, рух по смугах проводиться по ділянці, яка йде до центру, від дружби, скажімо так, це дві полоси, які дозволяють повноцінно проїжджати. Також він повідомив, скільки коштує проект ремонтних робіт і звідки виділили кошти. Кошторисна документація на 200 мільйонів, виграв тендер Тернопільмостобуд на 180 мільйонів. На даний час, наскільки я знаю, це є 9 мільйонів співфінансування з міського бюджету. На ці гроші ми якраз і проводимо роботи. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, Василь Панчук. Новини. Маршрут великогабаритного транспорту від сьогодні такий. Зі сторони вулиці Гайова на роздоріжжі у напрямку до села Великі Гаї облаштували кругове перехрестя. Об'їзд здійснюється неподалік торгово-розважального центру «Подоляни» по ділянці дороги П-41 Тернопіль-Львів та Тернопіль-Кременець, а також вулицями Миколинецькою та Гайовою. Зі сторони вулиць Протасевича та Об'їзної звузили дві смуги в одну. Гаївський міст – це частина траси міжнародного значення. Його збудували у 1967 році. Повідомив начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Тернопільський міськрайонний суд призначив чергове слухання у справі про вбивство 20-річного Віталія Гнатишина на 11.30 13 травня. Тоді має відбутися допит двох експертів Тернопільського бюро судово-медичної експертизи. З цим клопотанням сьогодні звернувся захисник підозрюваного Сергія Терендеха Юрій Демкович. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Сьогодні у суді допитали свідка Віктора Хрупала, який надавав першу домедичну поміч Віталію Гнатишину 30 червня минулого року. Вийшли ми з Смолярським Олегом Михайловичем Юру. Біля сходів побачили молодого хлопчину, лежав біля сходів головою вниз, потім трошки під горку. Ну, думали, мало ли чого, може п'яний, ще щось. Ну, поза щось була не така. До нього. Щось лежить, не рухається, що пульсу на даний момент не було. Почали штучне дихання робити, пульс появився. Розкажіть, що саме ви робили, як ви надавали медичну допомогу? Дихали в легені. Ви особисто дихали, так? Дихали в легені, ще що робили?
штучне дихання серця. Даних вам було для допитали також експертів Володимира Богайчука з Тернопільського дослідного експертно-криміналістичного центру УМВС України та Віталія Луцика з Тернопільського бюро судово-медичної експертизи. Юрій Демкович, захисник підозрюваного Сергія Терендеха, який брав участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції з Чортківського СІЗО, звернувся з клопотанням про допит ще двох експертів. Висновку самому експерту, який я пропоную викликати експертів, не відображалося, чи взагалі правильно надавалася медична допомога первинна, що стало причиною, чи можливо дійсно саме наявність рвотних мас зупинило дихання потерпілого. Тому виникає необхідність допитати даних експертів судовому засіданні. Батьки покійного Віталія Гнатишина відреагували. Це вбивство було на місці. Хто неправильно давав? Які там рвоти, що там було? Це просто вже якісь затягування процесу. Адвокат родини Віталія Гнатишина Олексій Скакун сказав. Покійний був вбитий 30 червня. Вбитий був. Це просто медицина надала 5 чи 6 днів спасіння замість 115-ї, 121-ї пану Терендеху. Це медицина йому 5 років скостила. Але ми не будемо заперечувати, якщо допитати експертів. Суддя Юрій Дзюбановський задовольнив клопотання про допит ще двох експертів. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України – хуліганство, скоєне групою осіб, і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують три статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї і носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Загалом у справі опитали 15 свідків. Володимир Біляшевич перебуває під домашнім арештом до 16 червня. Гурби Антонівці – найбільша теренова гра для молоді України. Вона відбувається між селами Смига Рівненської та Антонівці Тернопільської області на площі 20 кілометрів квадратних. Уперше гру провели у 2003 році. Організатор заходу – молодіжний націоналістичний конгрес. На Шумщині стартувала ця гра. У ній беруть участь близько 300 осіб з Тернополя, Києва, Івано-Франківська, Львова і Сум. Гра триватиме 60 годин без перерви. За правилами, учасники протягом трьох діб живуть у лісі та відтворюють партизанську боротьбу на місці найбільшого бою УПА проти НКВС поблизу урочища Гурби, розповів співорганізатор гри Гурби Антонівці Василь Панькевич. Василю Кирилюку 94. Він був учасником гурбинського бою у 44-му році. Я на Гурба був, це найбільший бій в літописі УПА, найбільший в літописі УПА. То я на Гурба був, і навіть там деякі правописували це діло, але в мене є ще з Гурбів такі спомини, які ніде ніхто не записував. А саме як ми виходили з того оточення, нас оточили, і було б нам там не знаю, що було. То як ми виходили? Потім до скінці пов'язок. По два боки вишикувані учасники з обох курінів, які переважно перший раз на грі. Це буде їхній перший бій. Використовуємо тільки прийоми боротьби без задушуючих, без укусів, без польових прийомів. Коли ми боремося зі своїм суперником, вважайте його своїм товаришем, якому ви робите боляче. Тобто, жалійте його до такої міри, щоб він залишився до кінця гри і не отримав ніяких серйозних травм. Ну, в нас був цей тренувальний бій, змагались вовки проти леві 20 на 20,
показовий бій для інших учасників. Я взагалі їду вперше на цю гру. Так вийшло, неаккуратно впав. Будуть так відбуватись також такі ж бої. Ну, ми виграли показовий бій, але насправді їх трошки більше, ніж нас. То, ну, будемо старатися. Зараз біля каплички для учасників гри проводять гутірку та знайомлять із правилами змагань. Вони розпочнуться опівночі. Ми тривали з 21-го по 20-го. Фактично УПА прийняло таку тактику розділити. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також переглянути наші матеріали ви можете на сторінці у Facebook UA Тернопіль та на одноіменній сторінці у YouTube. До зустрічі!